на часі новини. Підбиваємо підсумки середи і далі у випуску про таке. Двоє загиблих та один постраждалий внаслідок вибуху у гаражному кооперативі Дніпровського району. Подробиці трагедії – далі. Перевірити не тільки знання мови, а й правила поведінки з вибухонебезпечними предметами. Як писали всеукраїнський радіодиктант, спільно до безпеки у Запоріжжі бачили наші журналісти. Я знаю три правила – не підходити, не чіпати і дзвонити 101. Місце, де можна перечекати загрозу, зарядити гаджети та отримати допомогу. У Запоріжжі триває перевірка пунктів незламності. Про оснащення таких осередків у Вознесенівському районі дивіться далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Окупанти 50 разів обстріляли мирні населені пункти Херсонщини, випустили 299 снарядів з мінометів, РСЗВ, артилерії, танків, безпілотників та авіації. Внаслідок ворожих атак три людини дістали поранення різного ступеня тяжкості. Ворог не припиняє чинити терор на окупованих територіях області. У Великій Кардашівці Херсонської області через переміщення важкої техніки окупантів околицями населеного пункту майже повністю обмежено виїзд та в'їзд усіх місцевих жителів. Людям заборонено залишати свої помешкання. Посилено перевірку документів та мобільних телефонів. Вранці російські військові обстріляли селище Олексієво-Дружківку на Донеччині касетними боєприпасами. Внаслідок атаки загинули дві людини, чотири дістали поранення. Про це повідомив керівник Донецької ОВА Павло Кириленко. На місці влучання працюють піротехніки, нині вони знешкоджують нерозірвані снаряди. Неспокійно було і на Харківщині. Ворог гатив по населених пунктах Куп'янського, Чугуєвського та Харківського районів області. Протягом дня двічі обстрілювався Куп'янськ. Сьогодні близько 5 ранку російські окупанти знову обстріляли це місто. Пошкоджено на житлову будівлю. Також ворог здійснив щонайменше 48 обстрілів СМТ «Дворічна» та 36 обстрілів села Западне Куп'янського району. Росіяни вели вогонь з реактивної та ствольної артилерії, танків, мінометів, використовували авіацію. Через обстріли міста Вовчанськ та села Вовчанські хутори Чугуївського району поранення зазнав 28-річний цивільний чоловік. Госпіталізований у легкому стані. Загалом протягом минулої доби окупанти завдали три ракетні та 47 авіаційних ударів. Зокрема, застосували 17 БПЛА типу «Шахет». 14 з них були знищені нашими захисниками. Загалом наші захисники ліквідували 550 російських окупантів. Знищили 2 танки, 6 бойових броньованих машин та 10 артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив 4 реактивних системи залпового вогню, 6 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 11 автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Переходимо до оперативної інформації на запорізькому напрямку. Зранку у північних і західних районах Мелітополя пролунав вибух, повідомив міський голова Іван Федоров. Інформація уточнюється. Окрім цього, окупанти тиснуть на мелітопольців примусовою евакуацією до Росії. Загарбники розповсюджують відповідні листівки. Такі ж з'явилися і у Бердянську, повідомив заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. В оголошенні армія РФ лякає жителів майбутнім наступом ЗСУ та закликає виїхати з міста до 15 квітня. Біля під'їздів і в інших громадських місцях міста з'явилося оголошення про евакуацію. Мешканців без особистого транспорту окупанти обіцяють евакуювати автобусами. Власникам автівок радять зробити це самостійно або у складі колон. Попередній маршрут евакуації – Бердянськ, Маріуполь, Ростов-на-Дону. Про причини такої різкої зміни поки нічого не відомо. Тим часом в Енергодарі окупанти викрадають працівників з ЗАЕС, повідомляє Центр національного спротиву. Насамперед, окупаційна влада створила так звану спілку, до якої примусово мають приєднатись всі працівники станції, а для вступу необхідно отримати російський паспорт. Всіх незгодних з цим вивозять та катують. Окрім цього, на інших територіях Запорізької області загарбники готуються до оборони. Між Михайлівкою та Орлянським на півночі поки що окупованої частини Запорізької області орки мінують поля. Місцеві жителі помітили на полях гусеничний мінний загороджувач. За один раз протягом 10-20 хвилин ворожа техніка може засіяти протитанковими мінами смугу завдовжки 1-2 кілометри.
Наразі ворог продовжує обстрілювати позиції наших військових. Протягом минулої доби здійснили понад сотню пострілів із танків реактивної та ствольної артилерії. Вгатили по 19 населеним пунктам області. Найбільше ворожими ударами пошкоджені цивільна та житлова інфраструктура Оріхова, Гуляйполя та прилеглих сіл. Також 4 квітня росіяни накрили градами Новопавлівку. Там пошкоджено приміщення фермерського господарства, сільськогосподарську техніку та вбито і поранено свійських тварин. Загалом правоохоронці зафіксували за 20 повідомлень про руйнацію будинків та інших об'єктів. Двоє людей загинули внаслідок вибуху, котрий стався вчора близько 20-ї години у гаражі, що у Дніпровському районі міста. На місці рятувальники побачили, споруда повністю зруйнована, а під завалами попередньо перебувало троє людей. Ймовірно, стався вибух газоповітряної суміші, повідомляють у ДСНС області. На місці працювали 29 рятувальників та 6 одиниць техніки. Також залучали співробітники комунальної аварійно-рятувальної служби та фахівці водоканалу. З-під зруйнованих конструкцій врятували чоловіка, його госпіталізували, пізніше знайшли загиблих. Рятувальники за допомогою автокрану аварійно-рятувального загону спецпризначення демонтували зруйновані плити, перекриття та деблокували двох загиблих чоловіків. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування та остаточні причини будуть встановлені в ході слідства. У Запоріжжі триває ліквідація наслідків ворожих обстрілів. Наразі активні роботи виконують на двох багатоквартирних будинках та у приватному секторі. Зокрема, сьогодні розпочали підготовку для майбутнього укриття постраждалого будинку на вулиці Сталеварів. Докладніше розповість Артур Туркін. Під'їзд цього будинку майже повністю зруйнувала російська ракета в жовтні минулого року. Після ретельного обстеження будівельних конструкцій вирішили виконати консервацію будівлі. Наразі комунальники почали підготовчі роботи. Розбирають зруйновані частини будівлі та прибирають сміття. Таким чином готують безпечні та зручні майданчики для здійснення подальших робіт. Працюємо згідно з протоколом місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І по аналогії з сусідніми будинками, які теж постраждали внаслідок ворожої атаки, в подальшому зводитиметься дерев'яний каркас, на який натягуватиметься плівка, аби захистити будівельні конструкції від подальших руйнувань. Як це буде виглядати, можна побачити на прикладі будинку, що на вулиці Незалежної України. Сюди також влучила ворожа ракета. Наразі зруйновані частини будівлі повністю закрито консерваційним укриттям. Ще один будинок у центрі міста, який постраждав від прямого влучання ракети у жовтні минулого року, вже завершено зведення консерваційного каркасу. Також КП «Запоріжжемсервіс» виконує ремонтні роботи у приватному секторі Комунарського району. Від влучання ворожої ракети по території цвинтаря 31 березня вибуховою хвилею пошкодило понад 80 будинків. У найбільш постраждалих оселях міняють покрівлі. На одному з домів повністю відновлюють дах. Вже зроблено дерев'яний каркас, на який вкладатимуть профнастил. Артур Туркін, Микита Дайнега, телеканал МТМ. В районах міста продовжують працювати пункти незламності. Там є все необхідне, зокрема світло, вода та інтернет. Є можливість підзарядити мобільні телефони. Також облаштовані кімнати для відпочинку мам з дітьми та людей похилого віку. З роботою кількох осередків у Вознесенівському районі ознайомилась і наша Анна Крамаренко. Пункт незламності облаштований у 58-й школі, розрахований на 220 людей. Він оснащений усім необхідним. У холі розташовані електрочайники. За потреби можна випити гарячого чаю чи кави та посмакувати печивом. Тут же є можливість підзарядити гаджети. Облаштована кімната для відпочинку людей похилого віку, а також для мам з дітьми. Там є полинальний столик і засоби гігієни. А в кімнаті психологічного розвантаження готові допомогти дітям, які потребують емоційної підтримки. Діти можуть поспілкуватися на різні теми, можуть помалювати, можуть зона відпочинку є, де вони можуть теж погратися, можуть книжки почитати. Залюбки діти до нас приходять кожного дня, і ми раді також внести такий вклад сьогодні в нелегкий час, і все, що можемо, все робимо. Постійно доукомплектовуємо,
наш пункт незламності. І, в принципі, на сьогодні він працює. Тобто ми працюємо з дітками, які потребують соціальної допомоги. Наш пункт незламності оснащений дизель-генератором на випадок відсутності енергії. Є аварійне освітлення, дизель-генератор потужний. Надати підтримку та допомогу кожному готові і в пункті незламності, розташованому у 20-й школі. Представники Вознесенівської райадміністрації інспектують роботу кожного з таких осередків. У нас працює інтернет для людей, які бажають працювати з ноутбуками, приходять з телефонами. І якщо треба працювати в інтернеті, то він у нас і без паролю. Також на стелі встановили додаткові лампи. На випадок, якщо не буде світла, вони можуть працювати лише від генератора. Тут створено чимало локацій. Облаштована кімната для людей з особливими потребами. Також є можливість зарядити гаджети. Ми отримали багатофункціональні лампи, які заряджаються від сонця і працюють і як ліхтарики, і за допомогою них можна заряджати телефони. Вони працюють як ліхтарики і як повербанки. Пункт незламності має близько 400 наборів одноразового посуду. В осередку є можливість випити гарячого чаю та кави зі смаколиками, а за потреби – навіть поїсти. Облаштована кімната матері та дитини. Є іграшки для малечі, а також полинальний столик і усе необхідне для немовлят. Має пункт незламності і конвектор для обігріву. Розрахований осередок на 150 людей. В нас є кімната психологічного розвантаження, там, де працює психолог, там, де можна поговорити. Вона зонована і для дітей, і для дорослих. Психолог може надати ту допомогу, яку потребує певна категорія, для того, щоб якось розрадити, якось зберегти психологічне здоров'я. Наш пункт незламності оснащений всім, що може бути в пригоді для людей, які потребують якоїсь допомоги. Я тут був 2 тижні тому і у одних, і у інших. Змінилося багато, люди додали більше комфорту, більше можливостей для людей. Опрацьовується технічна частина, ну і головне, тут з'явилося більше благоустрою такого, який для людей є важливим. Тут все зроблено теж на високому рівні. Я задоволений результатами перевірки. У 20-й школі облаштоване укриття. Там є пічка-буржуйка з духовою шафою, де можна готувати та розігрівати їжу. Також наявний запас води, дитяче харчування і холодильник. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. Судитимуть окупанта, що чинив звірства у Мелітополі. В Запоріжжі з погоною затримали винуватці ДТП. Про це та інше далі у короткому дайджесті. Знущався та катував мирних жителів Запорізької області. Судитимуть військового коменданта окупаційної адміністрації Мелітополя. Це командир тактичної групи військ Нацгвардії РФ. Він та інші окупанти під його керівництвом затримували мирних жителів, доправляли до військової комендатури, де катували. Після одного з російських обстрілів Запорізької області в житловій забудові люди виявили вибухонебезпечний предмет та викликали рятувальників. На місці фахівці піротехнічного підрозділу ДСНС області ідентифікували його як авіаційну бомбу ФАП-500. Рятувальники транспортували її до спеціально відведеного місця і там знищили. До робіт залучались 5 надзвичайників та 3 одиниці техніки. Патрульні поліцейські затримали водія, який протаранив 2 автомобілі, а потім тікав від правоохоронців. Аварію кермувальник ЗАЗа спричинив в Комунарському районі, а потім на пошкодженому авто поїхав з місця ДТП. Патрульні почали переслідувати машину, але на вимогу зупинитись той не реагував. Коли ж порушника таки зупинили, то інспектори виявили у нього очевидні ознаки сп'яніння. Але пройти огляд чоловік відмовився, на нього склали низку адмінпротоколів, машину забрали на штрафмайданчик. Завдав збитків рибному господарству на 130 тисяч гривень. Поблизу села Біленьке інспектори рибоохоронного патруля затримали чоловіка, який ловив рибу з забороненими знаряддями. Правопорушник у такий спосіб упіймав 83 особини карася сріблястого. У зв'язку з таким видом полювання рибу вже не можна випустити назад до водойми. На чоловіка склали протокол, знаряддя лову вилучені до рішення суду. Через
повномасштабну війну Україна нині у переліку країн, територія якої найбільш замінована. Тож у Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки вирішили провести всеукраїнське радіо «Диктант спільно до безпеки». Розрахований він був передусім на школярів молодших та середніх класів, але приєднатись до написання могли всі охочі. Як це відбувалося у Запоріжжі, розкажуть наші журналісти. Сьогодні я навчу тебе, як правильно поводитися з небезпечними та підозрілими предметами, які можуть трапитися навіть у знайомих місцях. Диктант звучить голосом пса-патрона із популярного мультфільму. Текст читає актор Михайло Карпань. Правила прості. Спочатку прослухати весь текст, потім записати під диктовку. У такий спосіб можна не тільки перевірити знання мови, а й правила безпечної поведінки з мінами та нерозірваними боєприпасами. Школярі в цій гімназії прийшли на диктант вже підготовленими. Я знаю три правила: не підходити, не чіпати і дзвонити 101. Я дуже багато слухала в новинах, що нельзя чіпати, дзвонити в ДСНС або розповісти. І якщо бачиш їх, дзвонити або батькам, або в другу службу. Ми знаємо, якщо на вулиці є якісь речі, схожі на, наприклад, якісь коробки сірі, або такі предмети, на які загораються якісь ліхтарики, там червоні, зелені, помаранчеві, їх чіпати не можна, треба дзвонити у службу безпеки за номером 101. Мінна безпека – одна із головних тем, на яку зараз викладачі звертають увагу при спілкуванні з учнями. Допомагають також рятувальники. Звичайно, на годинах спілкування з класним керівником ми підіймаємо цю тему мінної безпеки. Ми даємо дітям дуже зрозумілі та дитячі кейси, як себе поводити в цих ситуаціях. Та за допомогою працівників ДСНС, які до нас дуже часто приходять і на години спілкування, на виховні години з дітками, вони розказують, як вже на професійному рівні, як себе поводити. Ініціювали проведення національного диктанту, який присвячений мінній безпеці, ЮНІСЕФ, ДСНС, Міністерство освіти і науки, Українське радіо та Центр з протимінної діяльності. Через постійні ворожі атаки різних регіонів України та діяльність росіян на тимчасово окупованих територіях, Україна нині одна з найбільш замінованих країн світу. Тож, сподіваються організатори, активна просвітницька робота, зокрема і такі диктанти, дозволять зменшити ризики поранення чи загибелі дітей. Артур Туркін, Антоніна Богуславська, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. З десяток одиниць нового медичного устаткування передали представники благодійного фонду «Приватбанку» «Допомагати просто» до 5-ї міської лікарні Запоріжжя. Це стало можливим завдяки внескам громадян через сервіси банку. Вартість обладнання – понад 5,5 мільйонів гривень. За ці кошти доброчинці придбали апарати ШВЛ, хірургічні респіратори та дефібрилятор. Як нове медустаткування полегшить роботу наших лікарів, дізнавалась наша Тетяна Пода. У відділенні термічної травми вже стоїть нове медобладнання. Сюди його передали кілька днів тому. Лікарі пройшли інструктаж та готові застосувати отримані навички у роботі. Кажуть, устаткування зручне у користуванні та до того ж мобільне. Це апарати для штучної вентиляції легень для пацієнтів, які цього потребують з тяжкими травмами. Також це аспіратори хірургічні, які використовуються також в інтенсивній терапії для хворих з інтубацією, з трахеостомами, для того, щоб прочистити дихальні шляхи. Також до медзакладу передали дефібрилятор. Лікарі кажуть, той, що був до цього, вже давно застарів. Нове ж обладнання ще на етапі тестувань показало себе на відмінно. Такий подарунок лікарні зробили представники соціально відповідального бізнесу. Обладнання вдалося придбати за рахунок донатів громадян. Ми хочемо, щоб ваше відділення розвивалося, і от така допомога, гуманітарна допомога, але це звичайні українці, які хочуть допомагати в такий важкий час. І от завдяки тому, що є приложення, є фонд «Приватбанка» благодійний, то на сьогоднішній день ваше відділення поповнилося таким унікальним обладнанням.
Фонд взагалі заснований у 2011 році. Заснований з прохання клієнтів, вони хотіли надавати благодійну допомогу, і їм потрібно було фонд. Значить, наразі ми співпрацюємо з МОЗ України по програмі допомоги містам, які потерпають внаслідок військових дій. По Запоріжжю за останній рік нове медичне устаткування на суму понад 11 мільйонів гривень отримали 4 медзаклади. Також компанія передавала обладнання й у прифронтові регіони, де нині найскладніша ситуація. Нещодавно ми передали партію обладнання лікарням Курахова, Краматорська, Дніпро. По Запоріжжю з початку року це вже друга передача обладнання на загальну суму більш ніж 11 мільйонів гривень. Лікарі 5-ї міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги виділяють одну з найголовніших функцій обладнання – мобільність. Наприклад, апарати штучної вентиляції легень можна ставити прямо біля ліжка пацієнта, без необхідності його переміщувати. Вже завтра прилади почнуть застосовувати у блоці інтенсивної терапії. Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал МТМ. Скоординувати зусилля для протидії гендерно зумовленому насильству. У Запоріжжі відбулась перша робоча зустріч в рамках національного САП-кластеру з питань протидії гендерно зумовленому насильству. Такі ж заходи проходять і в інших регіонах. Учасники обговорили посилення підтримки обласних органів влади в дотриманні найкращих міжнародних практик у сфері запобігання та протидії гендерно зумовленому насильству. Більше розповість Анна Крамаренко. В рамках національного САП-кластеру зустрілися представники влади, міжнародних провідних організацій та місцевих профільних служб. Усі, хто залучений до протидії гендерно зумовленому насильству та надає допомогу тим, хто став жертвою. Організатори кажуть, проведення такого заходу – обмін досвідом і нагода залучити нових партнерів. Адже без підтримки міжнародної спільноти не обійтися. Лише об'єднавши зусилля кожного, можна протидіяти насиллю. Ми сьогодні безпосередньо будемо говорити з представниками територіальних громад, яка підтримка їм потрібна щодо спеціалізованих сервісів, щодо наборів гідності для жінок, щодо сейф-спейсів та іншої підтримки, яку можуть надати міжнародні організації. А з міжнародними організаціями і з локальними громадськими організаціями, національними громадськими організаціями ми будемо обговорювати питання координації нашої спільної діяльності. Найчастіше жертвами насилля стають жінки, наголошують експерти. За статистикою, у більш ніж 80% випадків насильницькі дії щодо жінок вчиняють чоловіки. Також страждають діти. Торік в області були зареєстровані близько 6 тисяч звернень щодо психологічного чи фізичного тиску в родині. З них близько 5 тисяч – від жінок. У 850 жертвами були чоловіки і у 149 – діти. Продовжуємо боротися, кожен на своєму фронті, кожен як вміє, захищає одне одного. І, мабуть, сьогодні в нас є можливість, як ніколи, згуртуватися, об'єднатися, щоб допомогти одне одному справитися з цими викликами, які сьогодні сьогодення нам диктує. Хочу зауважити, що як на рівні держави, так і на обласному, і на місцевих рівнях дуже активно пропагується ця робота щодо протидії саме на насильства гендерно зумовленого і взагалі постраждалих внаслідок російської агресії. Тема гендерно зумовленого насильства висвітлюється на телеканалі МТМ. Творчий колектив створює інформаційно-корисний контент, пов'язаний з протидією насильству. Основне завдання нашої роботи в цьому питанні – привернути увагу суспільства до проблеми і показати, як можна запобігти кривдженням. Постраждалі від домашнього насильства можуть звернутися до центрів соціально-психологічної допомоги. Також діють мобільні бригади, які надають підтримку в територіальних громадах. Активно працює Івана Хаб. Там, зокрема, жінкам, яких скривдили, сприяють у пошуку роботи або допомагають започаткувати власну справу. Фахівці Запорізького центру допомоги врятованим надають конфіденційну, психологічну та правову підтримку тим, хто до них звертається. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал МТМ. Одночасно із теплом на острові Хортиця з'явилися першоцвіти. Більшість із них рідкісні, занесені до Червоної книги України. Нині через воєнний стан відвідати заповідник містяни не можуть, проте співробітники Хортиці запросили на екскурсію журналістів. Які рослини вже квітнуть у заповіднику, бачила наша Єлизавета Швайко. Скелі острова Хортиця поступово вкриваються різнокольоровими барвами першоцвітів. Зокрема, першою на схилах біля Дніпра почала квітнути пщінка, її тюльпани гранітні. Ця рідкісна рослина занесена до Червоної книги України. Ще одна рідкісна рослина, яка вже квітне у заповіднику – гіацинтик блідий. На скелях також можна побачити й маленький жовтий цвіт – це зірочки-низенькі.
Ми з вами знайшли навіть ті, які квітнуть. Якщо подивитися на те, як віночок розкривається з пелюстками, то можна провести асоціацію з зірочками на небі. Ось. І тому їх так і називають «зірочки низенькі». Цьогоріч рослини почали квітнути трохи раніше, ніж зазвичай. Це зумовлено теплою зимою. Проте співробітники заповідника Хортиця запевняють, навіть якщо раптом повернеться мінусова температура, це першоцвітам аж ніяк не нашкодить. Для них мороз набагато краще, ніж спека. Вони дуже швидко намагаються відцвісти саме у весняний період, коли дуже багато вологи. Влітку цього немає. І для них краще, коли є волога, навіть якщо прохолодно, ніж коли спека і вологи немає. Цьогоріч завітати на Хортицю та побачити першоцвіти містяни не можуть через воєнний стан. Проте співробітники заповідника пропонують онлайн-екскурсію островом. Вона відбудеться 21 квітня у музейних студіях міста за порогами за адресою бульвар Центральний, 3. Більш детальну інформацію можна отримати на сторінках Національного заповідника Хортиця у соціальних мережах. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.